Вітання з українського кризового медіа-центру. І найближчих півгодини в нас розмова з головою Глибоцької територіальної громади Григорієм Ванзуряком. Він наш гість. Вітаю вас, пане Григорію. А на онлайн-зв'язку з нами експерт з громадської активності програми USAID «Добре» Володимир Купрій та менеджер проекту «Голос громади у місцевому самоврядуванні» товариства «Український народний дім» у Чернівцях Тарас Халавка. Вітаю вас, панове. Серія публічних інтерв'ю є спільною ініціативою медіа-центру та програми USAID «Добре», яка вже 6 років поспіль допомагає уряду та українським громадам втілювати завдання реформи місцевого самоврядування. Як ми знаємо, найголовнішим завданням цієї реформи є створення таких умов, за яких органи місцевого самоврядування здатні будуть надавати своїм громадянам якісні послуги. Тому сьогодні ми вирішили на прикладі Глибоцької громади з'ясувати, чи важливо залучати до прийняття управлінських рішень мешканців громади? Наскільки це впливає на їхню якість? І які є механізми, інструменти? І чи всі вони однаково корисними є для того, аби створити такий управлінський якісний тандем громадян і органу місцевого самоврядування? І, власне, про роль у цьому процесі програми USAID «Добре». Отже, Григорію Степановичу, Глибоцька громада, от я знаю, досягла багато хороших результатів в різних сферах життєдіяльності. Точкою відліку цих успіхів став 2015 рік. Саме тоді громада об'єдналася, і це було перше спільне з мешканцями рішення. Воно далося, очевидно, нелегко. Але в мене питання, а які були і чи були наступні спільні рішення з мешканцями громади? Чи, можливо, ви як голова і депутати вже взяли всю повноту відповідальності на себе і самостійно, без людей на сесіях приймаєте рішення? Дякую. Ну, перш за все, було надзвичайно великий шлях. Ми пройшли від формування громади і до її укруплення. Мабуть, ми на боковині не брали такої інформації стосовно ситуації по Україні. Єдина громада, яка двічі добровільно долучала території. Тобто ці спільні рішення були не тільки на початку формування громади, а ще ми прийшли двічі із іншими громадами, і повертаючись після рішення тієї чи іншої громади, ми збиралися, опитували, визначали, наскільки це потрібно, і визначали стосовно цього. Хочу сказати, що в процесі останніх років ми досить активно залучаємо громадськість до прийняття тих чи інших рішень. Трошечки проблематично у нас з ковідом, то через певні карантинні вимоги, що не можна було збирати представників громади для зборів, для чогось іншого. Ну, ми використали всі новітні методи і технології для того, щоб все-таки залучити. Це і Viber-канал, який розпочав свою діяльність, 100 мешканців, і сьогодні має 3800 мешканців, які щоденно цікавляться з тією чи іншою інформацією, яка є в громаді, а також беруть участь у цьому. Ну, а після того, як громада почала брати участь в різних проєктах, зокрема, програма «Добре», ми так білою заздрістю заздрили тим регіонам, де ця програма працювала. І досить приємно було, коли програма зайшла і в Чернівецьку область, найменшу область нашої держави. Безумовно, рішенням було і депутатів, і виконавчого комітету брати участь в цій програмі. Чесно кажучи, їдучи на Київ, коли ми презентували повністю проект і необхідність цього, це була певна книга, така дипломна робота нашої громади, яку писали всі відділи, коли ми подавалися на цей проект. І нам було надзвичайно приємно, коли нас відібрали у когорту 10 громад з 53, які існують на Буковині. Це певний успіх, це певна відзнака нашої громади. І хочу сказати, що да, дійсно програма одна з найбільш ефективних програм, яка існує в Україні. Наскільки надзвичайно ефективні експерти, наскільки певний досвід, який передається, є досить позитивним. А от я пропоную зараз, власне, почути експерта програми «Добре», оскільки програма, ви стали не так давно партнером цієї програми, так? А програма, очевидно, перш ніж зайти, вивчала всі сфери життєдіяльності громади. Чому вирішили долучитися і допомогти саме в напрямку залучення громадян? Пане Володимире, вам слово.
Добрий день. Ну, знаєте, програма добра і, в принципі, все, що відбувається в громаді, це для людей. Щоб не, які б зміни ми не творили, без людей вони неможливі. А якщо це про людей і все, що ухвалюється, стосується цих людей, то без людей це не може бути. Ось чому наскрізним компонентом усієї діяльності в будь-якій громаді, яка є партнером програми «Добре», є залучення громадян. Це як таке наскрізне, тому що голос громадян повинен бути, по-перше, почутим, а по-друге, бути не просто почутим, а й врахованим при процесах, в різних процесах прийняття рішень. Чого б це не стосувалося, ну, мається на увазі життєдіяльності громади. Тому ми громадам допомагали, по-перше, використати ті інструменти, які існують на сьогоднішній день, щоб голос громади був і почутим, і врахованим. Ну і ми допомагали зі свого боку, щоб ці інструменти не просто були формальними, та? Їх прописати можна дуже красиво, їх можна описати навіть так, що скористатися ними неможливо. Тому наша задача була разом з нашими колегами в громаді зробити так, щоб ці інструменти можна було і використати, щоб громадяни знали, як ними користуватися, щоб вони були доступними у використанні. Ось чому, дуже, до речі, дуже популярним інструментом став громадський бюджет, коли громадяни самі визначали ті проекти, на які можна використати кошти місцевого бюджету. І тут достатньо великі, цікаві є успішні історії. І я думаю, що колега Николай також поділяться цими історіями. Крім того, різноманітні, ми живемо в такі часи, що дистанційно ми повинні багато що адаптувати, і в тому числі залучення громадськості дистанційно, це, до речі, непроста робота. Ось чому і електронні петиції відіграють, наприклад, важливе значення. Важливе значення відіграє так, відіграє тот момент, що все, що існує на сьогоднішній день, де треба, щоб були, була участь людей, вони могли з дотриманням відповідних заходів безпеки також проявити, не відчути себе в ці такі складні часи відірваними від громади, від своїх сусідів, від своїх співмешканців по громаді для того, щоб брати участь у вирішенні питань місцевого значення. Тому, на мій погляд, залучення громадськості робить ті зміни, які відбуваються в громаді, не просто в інтересах людей, а саме ці зміни якраз і відображають, ну, забезпечує, залучення громадськості забезпечує сталість таких змін. Тому що, ну, не секрет, розумні книжки говорять, що найбільш ефективні рішення – ті рішення, які максимально відповідають потребам і максимально вирішують ті проблеми, які існують в громаді. Ось чому залучення громадськості, на мій погляд, це є фундамент всього того, що відбувається в громадах. А зараз можливостей дуже багато відкривається для людей, і головне – не бути байдужими. Ось наша була задача, наші підходи, коли ми співпрацювали з нашою поважною Лобоцькою громадою. Володимире, дякую. Залишайтеся з нами. А я хочу підключити до розмови Тараса Халавку. Нагадаю, що пан Тарас є менеджером проєкту «Голос громади» у місцевому самоврядуванні товариства «Український народний дім» у Чернівцях. Розкажіть нам, пане Тарасе, про 21-й рік і про, власне, той бюджет участі, про який згадував пан Володимир. Що робили, що готували і що з того вийшло? Доброго дня. Ми в рамках нашого проєкту програми «Добре» допомагали всім 10 громадам Чернівецької області впроваджувати механізми залучення громадян. Так, впроваджували різні механізми. Громади після тренінгів і під час тренінгів обирали, хто який механізм хоче впровадити. Пан Володимир вже згадував і про бюджети участі, і про електронні петиції. Вони виявилися досить популярними. В 7 громадах у нас впровадили положення про електронні петиції минулого року, а Глибоцька громада якраз обрала один з найскладніших механізмів залучення, власне, бюджет участі, тому що, знаєте, одна справа провести громадські слухання, це теж певна процедура, яку варто пройти, так, оголошення, поінформувати мешканців, обрати президію, проголосувати, дотримуватися всіх цих процедурних питань, так, і потім протокол
затвердити і проінформувати, як ці пропозиції були враховані, які озвучувалися під час громадських слуханнях, то бюджет участі він набагато складніший. Так, мешканці мають навчитися написати проекти, подати ці проекти, потім проголосувати за ці проекти, а потім ще й контролювати, як місцева влада власне ці проекти і впроваджує. І от Глибоцька громада обрала власне цей складний механізм участі. Вони запровадили бюджет участі минулого року. І, як правило, знаєте, в громадах до цього бюджету участі ставляться часто досить скептично самі мешканці. Написати проект для них проблема. Вони не розуміють, поки не побачать певних результатів, не розуміють, як це буде працювати. І перші роки впровадження цього бюджету участі показують, що є певна пасивність громадян до написання цих проєктів. І тут я хочу похвалити, пан Григорій, напевно, ще мене доповнить у своєму виступі, похвалити Глибоцьку громаду, тому що вони залучили, власне, до цього процесу, до використання цього механізму, ще й громадську організацію, яка написала проєкт, вчила мешканців писати проекти на бюджет участі, а потім ще й проводили певну інформаційну кампанію. Як у них це спрацювало, пан Григорій може розкаже більш детальніше, але я можу розказати і про інші механізми при потребі, які в інших громадах запрацювали. Дякую, Тарасе. Отже, пане Григорію, Тарас, паснув на ваше поле. Я мушу випитати спершу про весь цей бюджет участі, оскільки от мені вже цікаво, чи важко було залучати мешканців до навчання, які зрештою вони проекти подали, чи виграли хоча б якісь ті проекти, і чи реалізовані вони, вже ж рік пройшов, як ви запровадили бюджет участі. Да, дякую, гарне запитання. Ну, перш за все, хочу сказати, що на Буковині традиційно є такий механізм, ми його називаємо толоками, клаками. Це коли частинку чогось додає громада, частинку збираються мешканці, обговорюють і здійснюють ту чи іншу роботу. Ну, наприклад, дитячий майданчик облаштовують місцеві жителі, а обладнання вже закуповує громада. Коли ми започаткували бюджет участі, ми думали, що до нього швидко долучаться. Його зможуть подати і реалізувати. І потім побачили, що є брак знань, брак вмінь в написанні тих проєктів і оформленні, і в доведенні своєї мети. І нам, скажімо, приємно, що в той час долучилася громадська організація, яка побачила цю прогалину у мешканців і розпочала читати тренінги. Фактично, в кожному населеному пункті були прочитані тренінги навчання, як подавати проєкт. І ми у перший рік отримали 6 проєктних пропозицій, з них 4 відібрані конкурсною комісією. Я рахую, що непогано. І цього року 250 тисяч будуть реалізовані мешканцями в рамках цих проєктів. Один проєкт великий і 3 маленьких проєкти. Ми досить довго думали, дивилися, як і яким чином беруть участь інші громади, реалізовують ці проекти. І все-таки вибрали найважкіший шлях голосування. Ми вважаємо, що він є найбільш справедливим. Це електронне голосування. Це воно зараз на екрані? Це воно на екрані, так, саме так. Електронне голосування, тому що в такому голосуванні менше можливості якихось, можливо сказати, чи маніпуляції, чи чогось іншого, і більше довіра жителів до цього голосування. Тому що для нього треба буде залучити свій індивідуальний ключ, треба бути надзвичайно переконаним, що за цей проєкт треба проголосувати. І рахуємо, що таким важким методом ми маємо більше 300 жителів, які взяли участь і все-таки проголосували і підтримали цей проєкт. І буквально вже весною ми розпочнемо реалізацію цих проєктів. Кошти закладені нашим бюджетом. І маю надію, що такий механізм буде рухатися і далі. І ми цього року будемо мати не 6, а можливо удвічі більше проєктів, які подадуть жителі на конкурс.
Дякую. А я хочу до наших експертів ще раз звернутися. От сьогодні дуже часто з різних громад і різних областей можна почути нарікання мешканців про те, що влада не радиться з ними, робить так, як їй заманеться. От на вашу думку, можливо, ви досліджували цю проблему, що є перепонами для органів місцевого самоврядування, бо ну, не завжди це навмисне так відбувається. Які є основні перепони, що заважає їм налагодити належну комунікацію з мешканцями? Почнемо з вас, пане Володимире. Ну, скажімо, спеціальних досліджень по нашим громадам не існує, але із тих тенденцій, які відбуваються в Україні, якщо брати і враховувати великі громади, міські поселення, сільські поселення, то виглядає так. Мені здається, що тут більше питання культури. Ще, на жаль, у нас немає те, що називається в громадянській або громадській культурі, що якщо я хоча й проголосував на виборах, хоча й обрав владу, я повинен ще чи повинна брати участь у вирішенні повсякденних питань, а вони будуть виникати, і я не можу бути байдужим і маю проявляти інтерес. Це один момент з боку громадян. З боку посадових осіб місцевого самоврядування, що знову ж таки традиція або набута спадщина, вона говорила про те, що ну, в принципі, якщо представників громади до місцевої ради обрали, то вони тепер мають всім перейматися і все розумітися, і так далі, і так далі. От, тому я би сказав, що оцей бар'єр, що це не стало складовою повсякденної громадської культури, от воно і сіє таку певну недовіру. Дослідження, до речі, дослідження показують по нашим територіальним громадам, які є партнерами програми «Добре», що жителі територіальних громад серед факторів, які на їх погляд впливають на успішність розвитку громади, то от можливість брати участь у вирішенні питань місцевого значення є другим пріоритетом. На першому місці стоїть якість послуг, ну це очевидно, прогнозовано, а вже другим стоїть якраз оцей фактор. Тобто люди пов'язують з можливістю впливати на щось з успіхом громади. Але, на жаль, ну це можливо не наші громади, а така загальноукраїнська тенденція. У нас ще великий елемент недовіри в суспільстві як такий. Не до влади тільки, а в принципі між людьми. Достатньо високий показник. Соціологи показують, що десь порядка 49% громадян стверджують, що довіряти нікому не можна. І от ось така тенденція в суспільстві, вона також впливає достатньо на екстремуючий такий момент, коли ми говоримо про застосування різних механізмів залучення громадян у територіальних громадах. І ми повинні брати це до уваги. Яким чином руйнувати бар'єр недовіри? Бар'єр недовіри, от те, що пан Григорій сказав, руйнується, зокрема, оцими спільними такими діями, коли люди долучаються до спільної діяльності, таким чином розбудовують таку мережу довіри один до одного. На мій погляд, громадський бюджет або бюджет участі, коли люди самі шукають однодумців, планують такі проекти, штовхають ці проекти, вони якраз і розбудовують ту довіру, яка потім впливає на те, що виявляється, участь громадськості, вона приносить користь. Ну і ще один момент. На жаль, ми часто ставимось до тих можливостей, які визначені законом щодо залучення або участі громадськості в процесах прийняття рішень, як до такого ну, важливого, але такого модного елементу, не більше. От він, як, знаєте, як от все добре, от не вистачило ще модної етикетки. От ми до таких інструментів інколи ставимось як до модної етикетки, а вона повинна бути не те, що модним, а воно повинно бути, от участь, залучення громадян, воно повинно бути складовою процесу управління. Тобто не можна ухвалити рішення, якщо ми не залучили людей у різний спосіб, у різних форматах. До речі, в світі зараз, це ж не лише України стосується, в світі зараз все більше і більше звертають уваги на те, що більше спрацьовують різні неформалізовані підходи. Не коли зібрали там півтериторіальної громади в будинку культури, починаємо великі збори проводити, а там, де з людьми питають, радяться в процесі якоїсь іншої діяльності. Ну, наприклад, краще опитати людей, які йдуть на святкування Дня села, наприклад,
ніж цілеспрямовано їх закликати прийти ввечері на якісь нагальні збори. Тому мені здається, ось такі культурницькі елементи, потім розбудова довіри в суспільстві, вони якраз і дозволять зробити так, щоб інструменти участі громадськості були не модним бантиком, а необхідною, обов'язковою, невід'ємною складовою прийняття рішень у громаді. Пане Тарасе, отже, Володимир назвав такі бар'єри, як це питання культури, питання недовіри. Можливо, ви доповните, які ще бар'єри є для місцевого самоврядування? Ну, я би сказав, що і для місцевого самоврядування, і більшою мірою для мешканців є бар'єр незнання, тобто більшою мірою для мешканців стосується. Тобто вони не знають, як використовувати ці механізми залучення досить часто. Ми вже говорили про те, що для них було такою проблемою написання проєктів на бюджети участі. Так? В глибоцькій громаді це у всіх громадах спостерігається. Така тенденція, що їх треба цьому вчити. Така ж сама проблема є з подачою електронних петицій. Така проблема є з підготовкою проєктів рішень в рамках підготовки місцевих ініціатив. І окрім того, часто люди, знаєте, з упередженням ставляться до цих електронних механізмів залучення, так? Тобто тут треба зареєструватися через ID-банкінг, ти маєш підтвердити свою особу, і вони, ну, їм треба пояснити, що в тебе не спишуть кошти, коли ти зареєструєшся, коли ти подаш петицію чи проголосуєш за цю електронну петицію. Тому оце поінформованість – це теж важливий елемент, і ми зараз зустрічаємося з усіма нашими громадами, бо після того, як ми допомогли їм розробляти ці нормативно-правові акти, впроваджувати, ми здійснюємо ще такий супровід і розробляємо дорожні карти на майбутнє, як це буде працювати і далі. Це важливо сталість, забезпечити власну цю сталість. І в майже у всіх громадах говорять про те, що важливо забезпечити і подальше поінформованість мешканців про використання цих механізмів залучення, вчити їх, допомагати їм користуватися. Ну і важливою роллю є також успішні кейси. Так? Я переконаний, що після того, як 4 проекти будуть впроваджені в Глибоцькій громаді навесні цього року, ми, як пан Григорій вже говорив, отримуємо цьогоріч 12 проєктів, не менше, ніж 12 проєктів. І так розвивалося і в інших громадах. У нас є приклад Недобоївської громади, де перші роки теж подавали там меншу кількість, а тепер з кожного населеного пункту подають по 2-3 проєкти на бюджет участі. І цих проєктів стає більше 10, там, так само в Вижницькій громаді. Цих прикладів є багато. Дякую, пане Тарасе. Григорію Степановичу, до вас запитання. Оскільки я обіцяла, що ми про різні механізми будемо говорити, залучення громадян. От давно в Глибоцькій громаді діє і молодіжна рада. От це теж елемент залучення громадян до прийняття рішень. От мені цікаво, яким чином молодіжна рада бере участь у прийнятті рішень? Ну, хочу сказати, що буквально минулого року вона таки активізувала досить активно свою діяльність. Молодіжна рада є представник молодіжної ради нас у виконкомі. Молодіжна рада завжди подає ті чи інші пропозиції, які ми розглядаємо. І мені приємно, що не тільки подають пропозиції, але й беруть участь у їхній реалізації. Зокрема, ряд заходів, які розробила молодіжна рада, ми тільки підтримували. Тобто виділяли часткове фінансування, забезпечували організацію певних заходів. Одним з таких ідей було у нас, от ми цього минулого року реалізували проект, ми поєднали систему голосування з IT-школою. Тобто в нашій сесійній залі стоять комп'ютерна техніка, депутати нею користуються раз в місяць, а діти користуються кожного тижня. І коли ми розробляли цей проект, то представники молоді кажуть: Ростислав Степанович, а шкода, щоб така дороговартісна техніка слугувала тільки для депутатського корпусу. Давайте щось ми придумаємо, щоб можна використати. І саме от за їхньої ідеї, за їхньої пропозиції ми поєднали і відкрили на цій базі таку малу IT-академію, де сьогодні навчається більше 45 учнів наших шкіл і опановують майбутню професію.
Тобто такі пропозиції беруться до уваги, ми їх обов'язково беремо до розгляду, і вони приємно, що навіть беруть в тому участь. Ну і наскільки я знаю, тут також не обійшлося без програми «Добре». Вони так також допомагали і навчали молодіжну раду, так, там щось триденний тренінг для них проводили. І після цього тренінгу, здається, ідея з каледрому ще народилася, так? А взагалі там у нас така історія була, у нас було ряд пропозицій по молодіжному проєкту, було багато різних. І коли розпочалося голосування, воно було в нас в онлайн, в нашому вайбер-каналі офіційному. І цікаво, що тоді почали долучатися навіть жителі, які зараз перебувають за кордоном. І протягом 2 днів близько 2000 жителів громади взяли участь в цьому голосуванні. І перемогу здобув скеледром, обладнання, яке ми отримали. І буквально весною розпочнемо монтаж і установку цього обладнання у нашому місцевому парку. Також ми розробили проект мотузкового парку, який буде довершеною процедурою повністю цього скеледрому. І це буде такий міні-розважально-туристичний центр. Нам у цьому надзвичайно багато допоміг нас туристичний центр, який є досить таким лобістом були цього питання, але ідея виходила саме від молоді. Ви вже двічі сьогодні згадували офіційний канал громади. Я знаю, що це на Вайбері називається «Громада Today». Так. Я навіть сама один раз туди заглядала, бо журналіст порталу «Децентралізація» постійно в курсі подій, що відбувається в Глибоцькій громаді. Розкажіть більше про цю ініціативу. Як вона допомогла громаді справлятися, і особливо у період пандемії? Ну, я хочу сказати, що от саме під час пандемії такий інформаційний ресурс нам надзвичайно багато допоміг. Ну, Буковина була першою з регіонів, які стикнулися саме з цією проблемою. І потрібно було швидко і миттєво інформувати населення про ті чи інші речі. У нас в перших час відбувалися перекриття населених пунктів, маршрутів, видача довідок про спеціалізований перетин певних населених пунктів, де епідемічна ситуація була надзвичайно високою. І потреба в інформуванні була надзвичайно великою, і потреба в отриманні цієї інформації. І от за цей час, за час пандемії, коли ми давали роз'яснення, коли ми говорили про ті чи інші населені пункти, коли ми інформували людей, скільки мешканців наших перебувають в лікарні, для того, щоб не було певної паніки, щоб не було певного чуток несправедливих, тому що в той час фейки, чутки, вони переповнили наш інформаційний простір. В нас в сусідній громаді, коли сталася ця подія, фактично перекрили населений пункт. Ну, а для того, щоб здійснити рух на роботу чи десь інше містечко, потрібно було йти до сільської ради і отримувати довідку. То, не проінформувавши громаду, в один день під сільську раду прийшло 500 людей. Можете представити, наскільки ми говорили про нескупчення, а певні дії, які не давали можливість інформувати населення, призвели до зовсім іншого. Так от, ми попередньо про певні довідки, про можливість перетину говорили заздалегідь. Люди до нас зверталися в онлайн, ми їх готували, і в будь-який час, підійшовши до селищної ради, можна було її отримати. Без скупчень і без певних черг. І саме цей вайбер-канал і інформаційна політика нам дали можливість тримати ситуацію під контролем. Хочу сказати, що я час від часу інформую жителів, що протягом тижня ми робимо, яка ситуація, для того, щоб місцеве населення володіло цією інформацією. І інколи буває так, що чи у відпустці, чи десь у відрядженні, то дехто телефонує з мешканців, каже: «Герой спать, що ви нічого там не пишете протягом тижня, напишіть, щоб ми володіли інформацією». Тобто дехто навіть чекає, що на отримання цієї інформації.
А от люди, які дивляться зараз нашу трансляцію, до речі, трансляція відбувається на YouTube-каналі Кризового медіа-центру і Facebook-сторінці програми «Добре, децентралізація» і навіть Facebook-сторінці Глибоцької громади. Стельмах Юлія запитує, чи приймали ви відповідний бюджет, призначений на інформаційні та медійні заходи? Я так розумію, це мається на увазі ті заходи, які спрямовувалися на залучення громадян до якихось заходів. Ну, хочу сказати, що такі речі, як правило, ми використовуємо громадські організації або їх залучаємо для того, щоб ті чи інші медійні речі можна було би просувати в рамках тих чи інших проєктів. Сьогодні є багато в Україні різних проєктів, які стосуються певних напрямків. З іншого боку, ми плануємо, утворили відділ комунікації і плануємо також забезпечити невеличкий, але той необхідний бюджет, який допоможе нам посилити інформаційну політику. Панове експерти, от дивіться, з Глибоцькою громадою, мені здається, легко працювати. Вони багато самі чого пройшли, знають, роблять, не лінуються. А от є дуже багато громад, ну, як мені здається, які ще тільки-тільки підходять до вирішення питання залучення громадян. От якщо можна коротко кожен з вас, з чого громадам починати, щоб запустити належний процес залучення громадян до прийняття рішень? Пане Володимире, традиційно з вас. Ну, по-перше, треба усвідомити це, що це цінність, яка необхідна, яка є важливою. Якщо, ще раз повторюю, якщо до цього ставитись як до управлінського інструменту, тоді буде толк. Якщо це ставитись, що як клопіт зайвий, да, ну, хочуть, щоб було, то ми зробимо формально, то нічого не вийде. Це перше. Друге, я підтримую пана Тараса навчання з обох сторін. Спочатку треба дуже ретельно навчити, пояснити і депутатам, і посадовим особам місцевого самоврядування, що це є, для чого воно існує, як це впливає на те, що їхні рішення будуть покращені, як ті дії, які будуть зроблені у управлінні з місцевими проблемами, що це допомагає. Ну і інформаційна кампанія серед громадян з прикладами, з позитивною практикою. Це наступне. І ну, без унормування, тобто інституалізації, тут не можна обійтися. Це означає, що не просто знайти в інтернеті, як в одній громаді десь там положення про громадські слухання прийняли, десь переписати, замінивши назву громади на іншу громаду. Та й все. Ні, так не буде. По-перше, треба розуміти культуру своєї громади, що спрацьовує, наскільки вона велика громада, які є традиції, які є ну, особливості цієї громади. І потім адаптувати. Але адаптувати не з позиції, як би це було зручно для посадових осіб місцевого самоврядування, а навпаки, наскільки це зручно для громадян, наскільки вони можуть це використати, наскільки це не буде обтяжливо, бо громадяни не підуть, не будуть витрачати свій вільний час на те, що не приносить ніякої користі і ніякого результату не приносить. От ми ж всі повинні розуміти, що у порядку денному життєвому громадян питання там піти на громадські слухання чи не йти на громадські слухання не стоїть на порядку денному першим. Воно десь там другим, третім, четвертим. Тому треба ще людей заохочувати тим, що не тільки казати, що це важливо, а от дивіться, це достатньо просто використовувати. Тому усвідомлення цінності, навчання і інформування. Ну і інституалізація, коли треба це зробити, ухваливши відповідні положення або унормувавши у відповідному статуті територіальної громади. Але ключове, треба враховувати особливості кожної громади. Не може бути універсального інструменту на всі громади, від найменшої до міста Києва. Те, що спрацьовує в великому місті, не може спрацювати в невеликому місті. Те, що спрацьовує в невеликій сільській територіальній громаді, не може спрацювати так же само в сусідній громаді. От це треба враховувати. Так, Тарас Халавка доповнить вас зараз. Пане Тарасе. Та пан Володимир вже, мені здається, досить вичерпно відповів на ваше запитання. Єдине ну, з прикладами це те, що, знаєте, наша місцевість Буковина має різні громади, та громади гірські, громади, які розташовані близько до міст.
І це теж певна особливість, яку варто враховувати, тому що, наприклад, в гірських громадах важко впроваджувати електронні петиції, та бо в них досить часто є проблема з покриттям зв'язку, з покриттям інтернету, і людям там буде важко використовувати ці електронні інструменти голосування. З іншого боку, вони звикли сходитися там, так, і варто враховувати цю специфіку і проводити у них там, наприклад, громадські слухання, так, от такий інструмент. Вони хочуть, знаєте, вони живуть окремо один від одного і хочуть зібратися і проговорити проблеми в громаді, не проголосувати за щось, а виговоритися. І владі варто чути людей. І, ну, ще такий невеликий, напевно, рецепт – не боятися. Та почніть з поінформування, та почніть з того, про що говорив пан Григорій. Поінформуйте мешканців про те, що відбувається в вашій громаді. Використайте ефективні канали інформування, тому що ми можемо писати людям, як говорила одна громадська організація, ми все пишемо в Фейсбуці, а наша цільова аудиторія вже в Інстаграмі. Так? Врахуйте цю специфіку, що канали комунікації досить швидко змінюються. Те, що, ну, було ефективним там 3-4 роки тому, то зараз вже може бути неефективним. Пробуйте різні канали, пробуйте телеграм-канали, пробуйте вайбер-групи, вайбер-канали, Фейсбук, Інстаграм. І ви побачите, де люди читають, де люди відгукуються на те, що ви пишете. Почніть з поінформування, а далі починайте з залучення. Так? І не бійтеся, знову повторю, тому що коли ви комунікуєте з мешканцями, коли ви з ними розмовляєте, коли ви отримуєте той їхній фідбек на всі ваші дії, ви отримуєте таку, ну, підтримку тому, що ви змінюєте в своїй громаді, і з цією підтримкою вам легше буде впроваджувати ці зміни в майбутнє. Дякую. Пане Григорію, ще таке запитання. От, ну, це були поради для тих громад, які тільки підходять до вирішення питання залученості. Ваша громада, вона завжди була відкрита, ну, принаймні, ми в Києві завжди знали, що ось громада почала з розвитку медицини, а ось вуличне освітлення громада для безпеки встановлює, а ось сироварню відкрила, а ось уже кілька точок продажу цього сиру, і все-все-все-все ми це чули, бачили. Але меж для вдосконалення ж немає, очевидно. Можливо, є ще якісь плани, як далі розвивати напрямок залученості громадян? Ну, планів надзвичайно багато. Ми плануємо також в цьому напрямку подивити. У нас є громадська рада, ми хочемо залучити трошечки в іншому форматі, як раду старішин нашої громади, для того, щоб поважні люди, люди, які мають відношення до нашої території, могли стороннім оком бути долучені також до прийняття рішень, до тих порад, до того іншого, що потрібно. Надіємося, що все-таки пандемія завершиться, і ми все-таки перейдемо в звичайне русло нашої роботи, і тоді дасть можливість нам більш активно спілкуватися з громадянами. У нас є ряд проєктів, які ми плануємо реалізувати, ну, безумовно, вони без мешканців не будуть реалізовуватися, через те будемо залучати. Ми майже вичерпали свій час. У мене прохання до кожного спікера. Якщо можна, коротко сформулювати. Залучення громадян – це. Кожен свою версію, і на тому будемо завершувати. Пане Володимире, починаємо з вас. Залучення громадян – це коли голос стає важливим елементом прийняття рішень. Тарасе, вам слово. Залучення громадян – це коли спільно приймаються важливі рішення в громаді, не прості рішення в громаді, але коли чують один одного. І пане Григорію. Ну, коли ми писали стратегію розвитку громади, воно базувалося на великому опитуванні, яке робили в рамках програми «Добре». У ньому взяли участь близько 1500 наших жителів. От саме це опитування є канвою для нашої діяльності. І саме це опитування дає нам можливість, дає нам, скажімо, ті настанови, куди рухатися далі.
От для себе я зробила ще такий висновок, що від залученості громадян виграють і всі, і люди, і органи місцевого самоврядування, тому що люди – це в першу чергу величезний інтелектуальний ресурс, а звідси і якісні рішення, і ті, які потрібні саме їм. Я дякую за розмову, дякую вам. З нами на зв'язку був Володимир Купрій і Тарас Халавка, і в студії голова Глибоцької громади Григорій Ванзуряк. Дякую, до наступних зустрічей. Дякую.